А в двох районах Київської області запровадили майже поліцію. Це патрульна служба з міліціонерів, які раніше працювали в райвідділках. Тепер вони перевдягнені у футболки та кепки на кшталт київських поліцейських. Що дасть створення такої патрульної служби, знає Григорій Пирлік. У цих патрульних футболки і кепки схожі на однострої київської поліції, але штані з лампасами – міліцейські. Що змогли, то зробили. Більшість екіпажів не на нових «Тойотах», а на старих «Ланосах». Прапорщик Віталій Кожема саме на такому. Розповідає, як буде наздоганяти порушника на швидкісному авто. По городу ви ж не роженетесь 200. А по трасі? Ну, а по трасі будемо зв'язуватися з другими нарядами, які можуть перерізати шлях, поки я буду за ним слідувати. Піти на експеримент, тимчасово створити патрульну службу в Обухівському та Васильківському районах, керівництво Київського облуправління МВС вирішило місяць тому. Майже 150 її працівників перевели з інших підрозділів. А як пропонували? Да. Сказали, надо. Світлана раніше працювала в штабі райвідділу. Тепер буде об'їжджати територію району та, якщо доведеться, затримувати злочинців. Газовий балончик, йод, фонарик, бужинки, наручники і пістолет Макарова. А ви стріляєте так? Я стріляю на 5, я ніколи не стріляла на 4. Валерій Панащенко – працівник чергової частини, тобто один з тих, хто буде передавати виклики патрульним. Надали нам автомобілі, будемо це, ну, зміни на краще, будемо реагувати лучше. А скільки раніше автомобілів у вас було? Ну, один, максимум два. 20 автівок для патрульних Обухівського та Васильківського районів керівництво обласної міліції забрало теж в інших підрозділів. Вирішили, що тут машини потрібніші. Основна їхня задача – це зменшити час прибуття на виклик. Коли надходить сигнал на 102, вони виїжджають і за 10-15, ну, якомога менше намагаються скоротити час. І графік чергування – 12 годин через 2 доби. І повноваження в районних патрулів такі ж, як і в столичних поліцейських. Вони теж мають виконувати функції даїшників та ППСників. А ось зарплатою, як у київських колег, похвалитися не можуть. 3600 десь в середньому. Гривень. А до того, яка була? Тобто взагалі не підвищили? Така. Ні, сама зовсім. Питаємо, чого очікують від патрульних місцеві жителі. І хочеться реагування, якнайшвидшого. У нас був случай, коли у нас на масиві порізали шини. Тобто ми довго чекали, поки прийшли. Якщо сказати, моя міліція мене береже, то не завжди цей лозунг оправдується. Теоретичні заняття з патрульними проводитиме консультативна місія ЄС. Підбити підсумки експерименту його ініціатори планують за місяць. Григорій Пирлік, Вадим Тимофеєв. Новини на Першому.